закрити потреби уряд не витрачає, намагається впоратися власними силами. Законне заволодіння англійською. Коли ваш канал запрацює ще краще? Сьогодні вечір. Які у вас плани, ну такі нові плани на майбутнє з приводу висвітлення подій чи з приводу допомоги Україні? Ми готуємо зараз платформу. Створили по суті асоціацію стрімерів України. Намагаємося зараз поширити це по всій Україні. Запрошуємо вас долучитися. Ну але власне тут на Майдані ми хочемо модернізувати цю частину Майдану місцевий, намагатися прикрасити його по-європейському. Ви ж можете бачити, спостерігати, як ми це робимо. Ми кажемо про свої плани, потім це потрібно витягнути. Дуже вдячні людям, які нам допомагають. Тому що самі ми не можемо це собі дозволити, але ми говоримо про плани, і знаходяться люди, які нам кажуть, о, клас, ми вас підтримуємо. Навіть за себе. А від чого пішло слово модернізація? Модерн, мабуть, це. Від програми «Астережна Модерн». Від слова «Модера»? Модерн. А, де ж це? Мабуть. Будемо казати, давайте об'єднуватися і далі гуляти по-казачі. Як це гуляти далі і як це по-казачі? По-казачі, ну якби, за нашу віру і за нашу батьківщину. А віра у нас одна, хочемо, щоб ми добре жили і всі вокруг нас. Ну, а хіба це можливо? В природі ж десь додається, а десь віднімається? Можливо, треба, щоб популяція всіх була нормальна. Ну, як зайців, вовків, тоді, коли популяція нормальна, кожен на своєму місці, риба в воді, птиця в небі, а животина в лісі. І все нормально. Я правильно розумію вашу ідею, щоб і вовки були цілі, і овечки ситі? Матеріальний, ідеальний мін, можливе в місті существує. Скажіть, будь ласка, ким ваші? Координатором чи стрімером? Обидві, скажімо, і координатори, і стрімери, обидві речі – це цікаві речі. Відповідно, а найкраще це поєднувати. Тобто, час від часу стрімити, а час від часу організовувати. Ось. Змінилося щось у вашому, у вашій душі за час революції? Напевно, багато речей, про які раніше тільки думав і мріяв, тут вони почали матеріалізовуватися. Ось це, напевно, найголовніше.